Вітаю! Ефір відкритого продовжує прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми поговоримо про те, що карантин потроху сходить на ні, карантин потроху спадає, і молодіжні організації, молодіжні центри починають якось працювати. Як вони починають працювати, ми поговоримо з Віктором Бородіним, керівником молодіжного центру «Кузня української інтелігенції». Доброго дня! Доброго дня! Розповідайте спочатку, що таке «Кузня української інтелігенції», тому що ви вже існуєте більше там 2 років, але мало ще хто в Дніпрі про вас чув. Отже, «Кузня української інтелігенції» – це проєкт такий саморобний від студентів Дніпровського національного університету в будинку нашого ж власного гуртожитку за адресою проспект Гагаріна, 38. Ідея дуже проста. Ми зробили такий собі молодіжний хаб для відпочинку і розвитку у колишньому приміщенні читальної зали, яка була довгий час покинута, ну і просто покинута. Це була кімната на 60 квадратних метрів, яку студенти власними силами обставили різними меблями, шкафами і зробили там імпровізовану бібліотеку. Ну, відповідно, зараз молодіжний центр працює як лекторій безкоштовно для проведення заходів, тобто команда студентів, яка є відповідальна, яка є, так би мовити, головним активом цього простору, вона запрошує різних лекторів, чи просто якісь цікаві ініціативи організації, щоб вони робили якісь цікаві штуки від пізнавальних лекцій до тренінгів, чи просто таких розважальних заходів для студентів і всіх охочих людей, які зголосяться прийти на наш захід. Також це безкоштовна бібліотека та просто простір, де можна цікаво та змістовно провести час, так би мовити, простір для обміну думками і саморозвитку. Дивіться, що спонукало студентів це зробити? Адже я так само навчалася в Дніпропетровському національному університеті Олеся Гончара. Тим не менш, ніколи такого не було, і всі ходили в палат студентів, там займалися в різних гуртках. Тим не менш, от такого простору не виникало. Що вас спонукало до цього? Ну, як завжди, багато красивих, класних ідей народжуються, казалося б, з дрібниць. Тобто у нас, я не мав самого відношення до заснування кузні. Тобто тоді я був ще студентом перших курсів, який спостерігав це на власні очі, як вона будувалася. В гуртожитку у нас на поверсі просто був актив, перш за все, з 2 студентів, які стали генераторами ідеї. Це якраз були роки, коли починався збройний конфлікт, це були роки активного волонтерства, коли месенджі про студентську активність набули неймовірної популярності. Сподіваюся, що цей месендж не буде спадати останніми роками. І саме через це, відповідно, у нас кілька студентів, зокрема, назвуть ці імена, Гліб Стрижко та Солізньова Ірина, вони вирішили зробити якийсь цікавий месендж, зокрема, в будинку гуртожитку. Не тільки для розваг, але й для саморозвитку студентів, не побоюся цього слова, патріотичного виховання. І, так би мовити, показати, що студентство в гуртожитку в цей час, коли в країні активно відбуваються ці волонтерські рухи, громадська активність, воно також не пасе задніх, і, так би мовити, в гуртожитку також можна робити круті речі. Скажіть, от хто допомагав? Якось викладачі або керівництво вашого вишу якось долучалося до створення цього простору? Це не була така прям компанія з будівництва автомагістралі, тобто там не було якогось централізованого бюджету заздалегідь державного плану з будівництва. Це було таке собі хобі для людей, тобто у нас просто була порожня кімната, у нас була домовленість через гарні відносини з директором студентського містечка. Він сказав, можете брати це приміщення, робити там що завгодно, тобто якось облаштувати його без проблем. Так, у нас була доволі сильна підтримка, перш за все, на початку це був суто кейс одного факультету історичного. Це робилося на його поверсі, це робилося активом його студентів, але не тільки його студентів. І тому далі цей проєкт він став, так би мовити, більш мультикультурним, якщо казати про студентське життя університету. І багато викладачів з історичного факультету нас також дуже підтримували, бо це відносини поміж студентами та викладачами, такий собі наставник наставник-студент. Вони такі сімейні, і багато було, так би мовити,
любові поміж нами, дружніх відносин поміж викладачами. Тому да, нас підтримували інформаційно, до нас приходили, з нами також спілкувалися. Нам допомагали навіть просто електрики в гуртожитку робити все це за безкоштовно. Тобто все якось робилося на таких дружніх засадах, і це доволі класний досвід був насправді. Які заходи, події відбувалися у вас за цей час? Що вдалося? От похваліться. У нас є спеціальна презентація, де всі головні кейси, вони перераховані, їх доволі багато. Це банальні речі від просто там загального перегляду футболу, від якихось розважальних тематичних заходів, там просто факультет історичний робить там, наприклад, Хеллоуін костюмовану вечірку, чи гавайську вечірку, чи можуть об'єднатися кілька факультетів, щоб зробити свято на нашій площі. Ми робили заходи для дітей-сиріт з притулків, тобто це, перш за все, розважальні або навчальні заходи, відповідно на підтримку, і щоб показати інформаційно через факт проведення цього заходу, що ось є така проблема, і так би мовити, ми показуємо, як ми намагаємося допомогти цим людям, відповідно, в власний спосіб. Також у нас були представлення різних громадських організацій та волонтерських ініціатив для представлення для студентів, щоб показати, що і в місті, і в країні є багато дуже цікавих і крутих речей. Різні волонтерські організації, які допомагають армії, наприклад, армія СОС, яка приходила до нас, до речі, з Хаски, у нас був паралельно психологічний захід «Пообнімай собачку». І також у нас був молодіжний делегат в ООН. Це був рік, якщо правильно пам'ятаю, 15-й або 16-й, коли молодіжний делегат в ООН від України був обраний саме з міста Дніпра. Дівчина, і вона у нас виступала, представляла взагалі цей проєкт, ініціативу молодіжного делегата до ООН. Також у нас дуже часто проводять свої заходи різні інші організації по місту. Це організація з обміну студентами, наприклад, Айзек Дніпро. Це ФРІ, це фундація регіональних ініціатив, яка також проводить різні культурницькі, освітницькі, соціально активні громадські заходи. І ще багато людей. І у нас просто виступали представники від дніпровських гуртів музичних. Тобто, наприклад, у нас виступав соліст з групи «Шарт», який зараз опускає свій дебютний альбом. Це було не офіційний захід, це просто, так би мовити, запросили людину, щоб вона там просто прийшла, там пограла на цьому імпровізованому акустичному вечорі. Тобто, прикладів, ще там різні науково-популяризуючі лекції. Тобто, прикладів насправді дуже багато. Я пам'ятаю, що у вас були презентації книжок, здається, якихось, і можу помилятися, але точно були поетичні читання. Анастасія Теплякова, дніпровська поетеса, у вас... Так, було. І у нас же ж є бібліотека, яка продовжує наразі своє життя, вона наразі нараховує більш ніж 600 книжок. І, так би мовити, ми активно продовжуємо її поповнювати. І, зокрема, ми просто звертаємося і до різних видавництв українських, щоб вони писали нам книжки, це і для них реклама, і, відповідно, у нас є додаткові примірники, щоб люди могли щось почитати. Так ми намагаємося проводити літературні різні заходи, але, скоріше, до нас частіше звертаються інші люди, щоб на нашій території, як на безкоштовній площі, у безкоштовному лекторії провести, відповідно, цей захід. Бібліотека поповнюється, ви сказали, завдяки видавництвам. Видавництва дають книжки безкоштовно вам, чи ви їх купуєте? Так, це просто така собі джентльменська домовленість. У нас є безкоштовна бібліотека, ви можете нам прислати 10 примірників, це буде реклама для вашого видавництва, і, зокрема, у нас буде 10 безкоштовних примірників, які будуть читати люди. Але основне джерело наповнення бібліотеки – це все одно, так би мовити, добровільні пожертвування. Більша частина, так би мовити, бібліотеки, так би мовити, була сформована по принципу «з миру по нитці», коли люди просто зі свого бажання приносили ті книги, які їм не шкода. І, зокрема, так нам допомагали дуже сильно викладачі з університету, бо вони приносили дуже багато фахової літератури. Тому у нас є окремий науковий стенд у нашій бібліотеці. Вже це слово набридло, напевно, всім, тим не менш карантин втрутився в ваші плани? Дуже сильно втрутився, він дуже сильно вплинув взагалі на наше життя останнім часом, навіть на життя гуртожитських, напевно, більше.
У нас в університеті була, ну, офіційно ж введена заборона на відвідування самого корпусу університету через обмеження, а також була введена заборона на відвідування гуртожитку будь-якими сторонніми особами, які в ньому не мешкають. Тому наразі ми не можемо напряму провадити будь-які заходи. Ну, більшість активу гуртожитку, яка також складає нашу аудиторію, вона, відповідно, більшу частину карантину провела поза гуртожитком, тобто у себе вдома, коли ще це можна було поїхати. Тому у нас був час для такої саморефлексії, самоаналізу, може покращення чогось в самому приміщенні кузні, ну ось, так би мовити, для саморозвитку, для самих себе. Що не здійснилося? Можливо, були якісь плани, які от карантин просто взяв, мала б бути якась презентація або якийсь захід, і карантин його взяв? Так, у нас була ідея, тобто ми хотіли прямо от коли карантин по нас, так би мовити, жахнув, у нас була ідея зробити такий камбек з одного старого кейсу. У нас був захід, який звався «Академічна музика в гуртожитку», де ми запрошували студентів, чи правильно так назвати, студентів з музичної гімназії імені Глінки, і вони просто виконували академічну класичну музику на інструментах. Тобто у нас був такий собі неофіційний концерт, але це дуже була класна ініціатива, вона зібрала багатьох людей, і це було дуже цікавий досвід. І ми б хотіли повторити цей досвід, а також повторити, ну, зробити професійний, так би мовити, акустичний вечір, зокрема, щоб це був виступ саме цілого гурту, гурту «Шарт», по можливості у нас в гуртожитку. Але ось ці плани якраз просто напряму були обірвані саме настанням карантину. Допоки ви рефлексували на карантині, щось новеньке придумали, що чекати дніпрянам? І, до речі, питання, потрапити в кузню української інтелігенції як глядач, як слухач, як просто відвідувач, якому цікаво, може кожен бажаючий? Так, без проблем це можна зробити. Єдине, що це гуртожиток, це завжди єдина проблема, яка існує у нас, це те, що гуртожиток – це режимний об'єкт. І тому проходження до нас, воно завжди пов'язане з простим фактом, треба пройти через контроль на вході, ну, відповідно, старих добрих вахтерш. Але це питання вже у нас, так би мовити, давнє, і у нас, відповідно, вже є таке собі викристалізоване за довгі роки рішення. Ми попереджаємо завжди контроль про заходи, коли вони кожного дня будуть і в яку годину. Тобто, якщо ви на цю годину приходите і кажете, що ви на молодіжного центру, вас зазвичай пропускають, вам треба тільки там в спеціальному журналі на вході буде розписатися. Якщо вахта сумнівається, вона звертається там до нас напряму, це буквально ми три поверхи зверху від проходу, ми спускаємося і вас пропускаємо. Тобто ця процедура, вона ось так проходить зазвичай. І ви можете відвідати наш захід. Але ми тільки просимо, це буде так би мовити, практичніше і зручніше. Якщо звичайно, великі заходи у нас є якась реєстрація, але тим не менш, якщо ви хочете прийти, дайте нам, так би мовити, яким чином знати, так би мовити, з нами з'їжджіться попередньо, тоді взагалі проблем не буде, ми вас проведемо 100%. Тож, на які заходи чекати містянам від кузні української інтелігенції після карантину? Зараз це, так би мовити, і є процес створення ідей, тому що наразі заборона досі не знята, і це питання доволі, на відвідування гуртожитку заборона. І це питання досі дискусійне для нас. Тобто ми будемо намагатися зробити ті заходи, які у нас були перервані самим карантином, тобто у нас на ідеї два, так би мовити, музичних розважальних заходи, один з яких ми, по можливості, хотіли б зробити. Ну, це початкова ідея благодійним, але наразі ідея ця, вона, так би мовити, продовжує свою еволюцію. Ми дивимося, наскільки це буде можливо зробити в нових реаліях після зняття заборони і влітку, коли у людей вже будуть інші перспективи і коли багато студентів знову можуть поїхати по домівках або будуть зайняті сесією і таке інше, і таке інше. А так далі думаємо. Тобто у нас завжди народження ідей, це просто вкидування, так би мовити, брейншторм, вкидування пропозицій, а далі вже ми дивимося по ресурсах, які наявні. Тобто зараз у нас буде, так би мовити, аналіз, у нас є ідеї певні, але ми будемо дивитися з того, наразі, що з цього буде доступне.
Тобто, наприклад, у нас також була ідея, буквально в сусідній будівлі від нас знаходиться майстерня дніпровських аніматорів, малярів та людей, які роблять різну мультиплікацію. Тобто ми б хотіли зробити такий захід з ними, також продемонструвати цю цікаву сторінку історії Дніпра, про яку мало хто знає, про дніпровських аніматорів, які також виграють подекуди доволі престижні номінації на фестивалях різних. Але буде залежати від того, наскільки буде можливо провести якусь кооперацію захід, якщо не буде скасовані обмеження. Тобто все це такий життєвий процес. Все народжується в творчості буквально на ходу. Ну, тим не менш, за цей час якісь же активності були, хоча б в соцмережах, хоча б якісь, можливо, ви робили такі, вибачте, даруйте на слові, вкиди, да? Щось відбувалося? Ну, звичайно, потроху відбувалося. Останнім часом ми робили, ну, так як ми не можемо проводити щось дуже активне на нашій площі, то ми намагалися допомагати різним нашим колегам, тобто, наприклад, онлайн-ініціативам розважальним або навчальним, які наразі є. Ми, наприклад, хочемо зараз допомогти ініціативі від наших колег з Української академії лідерства, які роблять свій онлайн-клуб з обговорення української літератури, так би мовити, знову ж таки, обмін досвідом, емоційним досвідом та обговорення якісної літератури. І ми, так би мовити, просто їм зараз, так би мовити, онлайн допомагаємо, перш за все, рекламуванням, а надалі, можливо, якоюсь теж участю у якихось заходах. Перш за все, це став час ось карантину для того, щоб люди, які зайняті кузнею, вони займалися самостійно та поодинці якоюсь волонтерською активністю. Тобто історія про кузню і приклад кузні – це не тільки історія про те, що ми робимо на території самої кузні, а це взагалі історія про те, як приклад кузні може надихати на якусь активність самостійно, тобто без прив'язки навіть до самого приміщення по життю. І також намагалася займатися якоюсь, ну, так би мовити, на стороні волонтерською активністю. Наприклад, ну, з мого досвіду, я, так би мовити, волонтерю допомагаю інформаційному туристичному центру Дніпра. Як студент-історик, відповідно, щось така історична тема у мене. І просто ми з другом в гуртожитку зробили для них невелике відео, тобто, ну, ідея була зробити онлайн-лекцію, не онлайн-лекцію, а онлайн-екскурсію по одному маршруту. Але ну, вона не вийшла онлайн-екскурсія на 20-27 хвилин. Це, скоріше так, добірка цікавих фактів, взята з однієї з екскурсій. Ну, якось таким чином намагаємося розважатися. Тим не менше, чекаємо закінчення карантину, і тоді вже будемо бачити, як будуть просуватися справи. Так, але ось я, до речі, тут, так би мовити, підтримуючи свою громадську позицію, ось, так би мовити, не знімаю маски, тому що, незважаючи на послаблення карантину, це все ж не привід обмежувати заходи особистої безпеки. Тому, так би мовити, ну, це звучить трохи, знаєте, як реклама соціальна на телебаченні, але все ж таки скажу, що будьте обережними, друзі. Дякую. Це правильно. Дякую вам за те, що ви прийшли до нас. Дякую за те, що поділилися своїми думками, ідеями і планами. Шановні телеглядачі, як правильно сказав пан Віктор, чекаємо закінчення карантину, зберігаємо спокій, зберігаємо своє здоров'я, миємо ручки, вдягаємо маски та тримаємо порох сухим, і все в нас буде добре. Не перемикайте телеканал відкритий, дивіться нас, ходіть до кузні української інтелігенції, коли це буде можливо, ходіть на різні розважальні заходи, тільки будьте обережними. Дякую вам за увагу, до побачення.